я хочу вас познайомити з моїм каналом. Так, у нас дуже цікавий канал, тільки наша Раєчка трошки встидається, але сьогодні вона вас познайомить. Раєчка, з чим ти хочеш сьогодні познайомити своїх глядачів? Покажи нам. З лялькою Барбі, так? Ось такою лялькою Барбі. Грає, дуже любить гратися ляльками, і сьогодні вона нам покаже, як же гратися цією лялькою. Сідай, Раєчка, сідай. Що треба з лялькою робити? Переодягати, так, ляльку Барбі? Ти заплакала, так і передягнула. То ти більше туфельки не здівай, щоб не поламати їх до решти, так? Будеш переодягати? Будеш яке платячко переодягати? Родин. Оце, в її рідне, так? Так, вона родилася. Вона в ньому родилась, так? На заводі її випустили. Народилась. А, дитинку родила цьому платтячку? Де ти таке бачила? По телевізору, на каналі. Зніми легенько туфельки, щоб не загубити. Постав десь в стороні, щоб потім ти змогла забрати їх. Щоб не поламати. Вона мене злетіла. Злетіла туфелька. Принцеси Барбі, так? Та як якої принцеси туфелька злетіла? Золушка. Так. Попелюшка. Золушка або попелюшки. Так. Яка різниця? То все сама, але по-русски золушка, ну, одягай, одягай, бо наша лялька змерзне. Хоч на дворі жара, але. Але. Не досить. Не досить. Так, а як же ж? Тільки ми не чуємо. Ми не чуємо, вони на своїй мові говорять, так? Так. А ну, покажи нашим глядачам, яка наша Барбі стала гарна, так? Яка гарна. А куди в цьому платтячку може піти наша Барбі? Куди Барбі може в цьому платтячку піти? На прогулянку. На прогулянку? Саме улюблене це її плаття, так? Добре, а ще є якісь плаття? Це вже ховай, вішай на вішачок, так? Нічого страшного, ти повіши. Я в тому відео, що я плакала. Так. Я деколи люблю покапризувати. Чуєте, наша Рая любить деколи покапризувати. Дівчатка, напишіть, хто ще любить капризувати. Так, напишіть в коментарях, хто любить капризувати. Плакати. Ну, капризувати, плакати, це все то саме, правда? Ну, майже то саме. Капризувати може і кричати. А плакати, це кричати? Це просто плакати, це виражати свої емоції, так? Так. Не понятні емоції. Що тебе буде набити, плачеш, бо нагнівався, ти плачеш. Правда? Правда, правда, сонечко. Ну, бери, діставай наступне платтячко. Ой, хто до нас прибіг? А ну, дивіться, хто тут прибіг до нас? Міша. Міша прибіг. Ну, одягай інше платтячко. Міша, мама знає, де ти прийшов? До Міші приїхала бабуся, так, Міша? А як твою бабусю звати, що приїхала до тебе? Юля. Юля. Так. Жалко, що треба вже їсти, так. Міша, дай. Головку знімі, Рая. Головку знімі. Тут є рішок. А вверху через шию ти ж не зняла? Как всегда.
хотіла мати. Я ще навіть не рідила одноразові, правда? Ну що зробиш? Неодноразові ляльки коштують дорого. Ну так. Да. А що зробиш, як діти ходять? Правда? Так. Так, вдягай, не показує цеці. Їй може встидно. Поди, що там треба плаття через голову вдягати. Не. Треба, треба. То бачиш, спочатку надягни, а тоді будеш голову чіпати. Через... Так. Іди попроси тітю Олю, вона поможе вдягнути. Сама одягнеш? Молодець. А-да-да, яка гарна лялька. Так, примостився Міша біля нашої раї. Легенько-легенько, бо та лавочка ламається. Дощик йде, розмиває лавочку. Так, а ну покажи нам лялю, ти вдягнула. А-да-да. А в такому платячку куди наша Барбі піде? На весілля піде, так? Такому розовому платячку, так? Або на піжамну вечірку піде голі. Ну, на піжамну вечірку треба піжаму вдягати, а не, не цей. А не платячку. Ну, добре. Ховай платячко. Так, так. Це ховай. І діставай наступне платячко. Далі яке піде? Я так довго чекала, поки я зім, аж тепер. Аж тепер, довго наша рая чекала. Мама, все, немає часу. Немає, немає, я мушу терпіти. Ну добре, добре, рая, вдягай, вдягай. Вдягай. Мені треба... Треба допомогти тобі? Ні. Ні, ну пробуй сама. Що треба терпіти? Ну що зробиш, бідні діти? Муся терпіти, поки мам є нагорода. Я тобі казала, зніби туфельки постав, щоб не загубити. Відео знімаємо. Каже, ми знімаємо відео для Ютуба. Так, сьогодні вівторок, ковбасний день. Так, на сьогодні вівторок, на сьогодні ковбасний день, сьогодні всі приходять нас по ковбасу. Ми пізніше з'їмо, коли прийдуть люди по ковбасу. Так, іноді в нас приходить дуже багато людей. Так, дуже сильно багато, так. Цілий світ, так? Так, не цілий світ. Рай, ми популяризуємо українську мову, не говори на російській мові. На російській мові і так багато каналів в Ютубі. Бігом ховай ляльку, бо Міша стоїть дивиться, а ти наставила її. Не плакай. Міша, Раї ще лишилися два платячка. Як Рая ховає від Міші. Ну це і ще одне. А ну подивися, що ти правильно вдягаєш плаття. Приніс Міша Раї мед. Постав на землю, щоб не впав. На землю постав Раї, бо зійде впаде. А що треба казати, Рая? Дякую, так? Не показуй, не здорове. Дай. Дай, де мішок? Де мішок? Так. І куди вона такого платячку піде? Покажи його гарно. На роботу. О. Директор буде дуже радий, якби вона пішла такого платячку на роботу, так? На манікюр. А манікюри робити, так? Ну клієнти всі би були дуже раді, якби побачили таку. Що треба капці?
там поламався капчик, треба ж хтось поремонтував. Є капки. Так. А тепер я буду І ще залишилось нам одне єдине платячко, так? Отаке. Саме гірше не сподобалося. Саме гірше не сподобалося, ти лишила його на сам кінець, так? Так, це мені більше не сподобалося. Ну, вдяг. Дивись, яке воно тоненьке, тоніше. Сіточка, через нього все буде просвіщатись, так? Так, але цей раз я вже перший така кучерява. Дуже кучерява, так? Така як ти кучерява. Ну, одягай, Рай, одягай, Лялю. Подесла Рая тетя Альоні, хай вдягне, так? А ти бігом ляльку вдягай. Не налазить та сіточка? Не налазить. От, бачите, через сіточку все сіточку. Вона йде тоді. Ну попроси тітю налазити, тобі поможе. Не дурно воно тобі не сподобалось, так, Рая? Так. Вот, дивіться, вот, це шоточка. На, голову вдягни, ляльці. Вот, це шоточка. Все видно, так? Да. То куди такого платі може йти? Нікуди. Нікуди? Спати. Тільки спати, так? На маму сів павук. Мама його скидає, він назад налазить на маму. Такий червоний. Угу. Що, Рая, ти шукаєш? Мама вже його зігнала, мама вже його вдарила, і він вже пішов. Ось так, покажи Лялю. І що маєш сказати, Рая? Що?